Ранок 1 червня поліція затримала озброєну банду, причетну до стрілянини в Броварах. На вогна! У кайданках 13 молодиків, тренованих з вогнепальною зброєю і спецзасобами. 3 гладкоствольних рушниці, автомат, 3 пістолети, сотні патронів, гранати, холодна зброя, рації, біноклі, балаклави – все це знайшли у учасників злочинної групи. Місто Бровари. На цих кадрах чорні автівки преміум-класу, місцями прошиті кулями. Це лише деякі з 8 машин, що вилучили у стрільців. Обшуки проходили в Києві, Броварах та Ірпені. Затримали і одного з організаторів стрілянини, кримінального авторитета Віктора Журавля на прізвисько Віха. Саме його бригада підтримувала місцевих перевізників у збройній сутичці, що трапилась 29 травня. Тоді близько 7 ранку жителі Броварів прокинулись від стрілянини. Це саме розпал стрілянини між групою Журавля та гастролерами з Вінничини. Подейкують, місцеві дали серйозний бій за їжем. Двоє учасників конфлікту в результаті сутички отримали вогнепальні поранення. Кулі потрапили і в оселі мирних громадян. На відео видно, як скоординовано діють стрільці і так само організовано залишають місце сутички, щойно на горизонті з'являється поліція. На даний час правоохоронці встановили 67 осіб, причетних до стрілянини. Фактично, це штучний конфлікт між перевізниками з Броварів, Вінниці та Києва за тіньові багатомільйонні доходи з маршрутів до столиці. Ситуацію зі збройною сутичкою того ж дня прояснив міністр внутрішніх справ України. В якийсь момент часу дві групи посчитали, що можуть за счет своїх серих доходів нанімати для розборок між собою, вияснення отношений бандитів. І це зробили. Назначив друг другу, как в лихих 90-х, стрелку в 6:30 утра, которая закончилась потасовкой, стрельбой. Зухвала стрілянина закінчилась масштабними арештами. Так, на місці подій одразу затримали 11 стрільців. Ще з 20 осіб викрили на шляху до Вінниці та на території двох областей. Дійшла черга і до озброєної банди самих Броварів. 3 червня Журавля та його поплічників доставили санкцію. Тут у Шевченківському суді столиці обрали міру запобіжного заходу одразу 13 підозрюваним. Дві головні статті, які інкримінують особам – це бандитизм та замах на вбивство. Окрім конвою, в коридорах суду чергує озброєна автоматами поліція. Подейкують, що затримані зухвальці належать до так званих «блатних». Переважна більшість молодиків в ідеальній фізичній формі – сміливі, холоднокровні, рішучі. Мало хто відводить погляд чи схиляє голову, у багатьох за плечима судимості. Ось цього молодика раніше притягували за хуліганство. Вдома у підозрюваного знайшли предмет, схожий на гранату. Особа, яка входила до складу збройної банди, яка вчинила стрільбу по громадянам. Набої та гранату знайшли вдома і ось у цього молодика, раніше судимого, за здирництво та незаконне поводження зі зброєю. Займаєтесь спортом? Це ваше хобі? Так, ні, як. Чи ви когось тренуєте? Когось тренуєте. У протоколі допиту одного зі свідків напряму зазначено, як саме організовували збройну сутичку. Пропонував підробити на ранок 29.05.2020 року та пояснив, що це вказівка Журавля Віктора, з яким він особисто не знайомий, але відомо, що він є місцевим авторитетом міста Бровари. Ось та сама персона, якій відводять одну із ключових ролей в організації збройного конфлікту. Віктор Журавель, камері не радіє. Девушка, уйдите, пожалуйста, отсюда. Девушка, уберіть свою камеру. Вас хтось звав сюди? Збирайте камеру. Віктор Журавель – колишній боксер, ще в 90-х засуджений за розбій та 17 років провів за ґратами. Свого часу він був смотрящим Лук'янівського СІЗО. Пізніше банда Журавля, вона ж група чорних колекторів, наводила жах на боржників. В 2011-му Журавлів затримали за серію грабежів та розбоїв. Проблем от нас не будет, это честно. Потому что если вас не будет, тогда меня не будет. Нет, ваше честно, лично вам даю слово. Нині у велетня в спортивному костюмі ціла команда захисників. Втім, домашнього арешту йому не бачити. Віктора Журавля та 9 його поплічників того вечора взяли під варту. 5 червня на засіданні Верховної Ради України Арсен Аваков доповів про останні результати розслідування резонансної справи броварських стрільців. Станом на 5 червня 44 особи отримали повідомлення про підозру. Запобіжний захід обрано 39 фігурантам. 29 з них нині під вартою без права внесення застави. Якщо комусь здається, що він знову готовий повернути в наше життя традиційні бандитські договорняки, кримінальні розборки, атмосферу страху,
ми будемо відповідати дуже жорстко, з усією силою закону. Нехай потім не дивуються. Покласти край організованій злочинності та кримінальним традиціям покликаний новий закон щодо відповідальності за злочини, вчинені злочинною спільнотою. 4 червня Верховна Рада України голосувала за законопроект 2513 у другому читанні. Ключовий вектор закону – протидія злодіям в законі. Лише за нашими найбільш скромними підрахунками учасниками таких груп виступає в Україні декілька тисяч чоловік. Їх хліб, замовні вбивства, вимагання, незаконна угона елітного транспорту, катування та низка тяжких та особливо тяжких злочинів. Ви згадайте, смотрящі, положенці, кримінальні авторитети, які діють від імені ворів, скоюють ці злочини з єдиною метою – нажива та наповнення общака. А общак контролює вор в законі. Правоохоронці нараховують в Україні понад 1000 учасників таких злочинних груп. Сфери підпільного бізнесу нині чітко розподілені між криміналітетом. Стрілянина в броварах – лише підтвердження того, як відбувається перерозподіл сил в злочинному середовищі. Прошу підтримати та проголосувати. За 236 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Віднині участь у злочинній організації карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Керівництво такої організації або її частинами – від 7 до 12 років. Злочинна сходка та злочинне середовище, злочинний вплив – віднині поза законом. Це необхідно для того, щоб ми могли привлекати до відповідальності не тільки рядових учасників кримінальних групіровок, але й так називаємих наших доморощених донів Корлеоне. Новий закон дасть змогу ефективніше притягувати до кримінальної відповідальності саме організовані злочинні групи і, передусім, їх лідерів. Почалась нова епоха викорінення так званих злодіїв в законі.